У Скотарському річкові переправи будь-якої миті можуть завалитися. Мостові опори вже добряче розмила вода, а в бетонних плитах величезні діри та тріщини. На проблему не реагують ні відповідні служби, ні місцева влада, кажуть люди. Хоча на сесії Скотарської сільської ради очільник населеного пункту відзначив, що на прохання місцевих звертався до працівників Служби безпеки дорожнього руху, аби тут поставили обмежувальні знаки для проїзду великовагових автівок, але реакції нуль. Ми зверталися неодноразово по цих знаках, щоб поставити тут в центрі міста аварійний так само, там балка тріснула. Ну, ніхто ніякої реакції нема. Кілька будинків тут може відрізати від села, але жителі Скотарського найбільше побоюються за дітей, яких щодня цією дорогою возить шкільний автобус. Кажуть, готові своїми силами відремонтувати аварійні мости. Ми навіть готові самі їх встановити. Просто щоб було матеріал. За словами депутатів, свого часу місцевий підприємець готовий був надати плити безкоштовно, але сільський голова до нього так і не звернувся. Представники органу місцевого самоврядування розглядають варіант звернення по допомогу з матеріалами до керівництва фірми, що займається будівництвом Бескидського тунелю. Так чи інакше, але аварійні мости краще відремонтувати вчасно. Та як показує практика, доки не станеться лихо, серйозно до уваги проблему не братимуть.